12.30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр» випуску новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Водій, котрий відмовив у пільговому перевезенні ветерану бойових дій на сході країни, вибачився. Йдеться про подію, що сталася 3 травня на 5-му автовокзалі Хмельницького. Перед військовослужбовцем Олександром Дармуросом вибачилась і перевізниця. Це зафіксовано на відео користувача Віталія Підгайчука. Я перевізник, і я хочу теж попросити вибачення за свого водія. Я обіцяю, що така профілактична робота проведеться, і така більше не повториться. Нагадаю, водій рейсового автобусу відмовився перевозити учасника операції Об'єднаних сил Олександра Дармороса. Про це нам телефоном 3 травня повідомив сам військовослужбовець. За його словами, у супроводі дружини їхали з Хмельницького в селище міського типу Дунаївці до батьків. Олександр Дармороз розповідає, через поранення в 2015 році став незрячим, чоловіку ампутували ногу. Коли підійшов до свого рейсового автобусу зі сполученням Старокостянтинів Кам'янець-Подільський, водій відмовив військовому у пільговому перевезенні. То не перший раз стається, але коли це хоча б більш-менш адекватно, 170 гривень штрафу, знаєте, це зараз звертатися, тим більше вже зверталися, нічого там не допомагало. А тут він розберещався на весь автовокзал, розкричався, диспетчеру сказав, що в нього все зайнято, пільгові місця в нього вже є і все. Коли ми сказали, що покажіть, хто у вас по пільгах їде, це перше, по-друге, в законі ніде не прописано, скільки пільгових місць має бути. Ось, він закрив двері і поїхав з криком. На 34 тисячі 200 гривень порушники завдали збитків рибному господарству області. Про це розповідає начальник Держрибагентства в Хмельницькій області Андрій Полудняк. За його словами, це збитки за квітень. Та додає, за цей час було здійснено 66 рибоохоронних рейдів, викрито 60 правопорушень. Андрій Полудняк каже, складено 13 актів виявлення та вилучення безгосподарського майна. На порушників накладено штраф 1700 гривень та конфісковано 195 кілограмів риби. З 9 години ранку до 7 вечора працюватиме в обласному центрі влітку екобус. Цього разу на утилізацію здавали небезпечні відходи жителі мікрорайону Виставка. Відповідно до графіку, екобус знаходився біля Селістри. Подробиці далі у сюжеті. Андрій Гнап проживає у Хмельницьку на проспекті Миру. Приніс дати батарейки, лампи. Накопились у мене і бабусі моєї. От я думаю, що треба їх було не викинути, а віддати на зберігання, а потім на подальшу утилізацію, тому що це небезпечні відходи. Чоловік каже, зручно, що нині екобус працював у його районі проживання, на Виставці. За годину з 9 ранку вже 10 осіб здали небезпечні відходи. За першу годину вже було приблизно чоловік 10. Приносять лампи, батарейки та розпобутової хімії. Також відпрацьовану електротехніку принесли сьогодні багато вже. Хмельничани приносять лампи, батарейки, акумулятори, електричне та електронне обладнання, термометри, фарби, відпрацьовані фільтри, миючі засоби старої. Усе, що у звичайний смітник викидати не можна. Деякі люди приносять вже сортоване, тобто кожне в окремому пакетику. Деякі, це більшість людей, приносять це в одному пакетику. Тому в нас велике прохання, щоб люди хоч трохи сортували це. За словами Євгенії Смолієнко, у літній період екобус працюватиме з 9 ранку до 7 вечора. Наступна зупинка, згідно графіку, буде у п'ятницю, 10 травня, біля магазину «Сільпо», що на вулиці Шевченка. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини «Поділля Центр». Фігури Миколи Мазура в Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана планують реконструювати. Про це каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, на це нададуть 200 тисяч гривень з міського бюджету. Підрядником може виступити Вище професійне училище номер 11, яке зараз займається реконструкцією фігур в парку імені Тараса Шевченка. Торік підрядник виконував роботи в парку Чекмана, відмовився робити цього року. Зараз попросили 11 училище, то якщо вони зроблять фігури в парку Шевченка, то стануть і зроблять в парку Чекмана, можливо, і на осінь. Тобто це буде все залежати від того, наскільки швидко вони впораються. Василь Новачок додає, міська влада планує виділити кошти на реконструкцію усіх фігур Миколи Мазура в місті, зокрема й тих, що у Казковому містечку на вулиці Свободи.
Там є волонтери, які збирали на то кошти, вони відремонтували одну саму меншу фігурку, пофарбували і в принципі, зобов'язувалися брати подальшу роботу на себе. Ну, вони в найкращому стані там. Тобто, якщо ми зробимо фігури в Чекмена Шевченка і там не будуть зроблені, то ми повернемося і зробимо безпосередньо фігури Мазура біля Свободи. Вартість не така вже велика, і місто може дозволити виділити собі ці кошти, щоб зробити їх зразу. Фестиваль оркестрових шоу вперше відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомила заступник начальника управління культури та туризму міської ради Світлана Шевченко. За її словами, фестиваль духових оркестрів триватиме 3 дні – з 9 до 11 травня. Ми запросили досить такі гарні колективи. До нас приїжджає національний президентський оркестр, це один із кращих духових оркестрів нашої країни. От, до нас приїжджає оркестр військово-музичного центру сухопутних військ України з міста Чернігова. До нас приїжджає дитячий колектив, але надзвичайно такий сучасний. Це оркестр дитячої студії «Сувенір» з міста Києва. Ось до нас приїжджають барабанщиці, оркестр барабанщиць з міста Одеси, це студія 117. Ми запросили колектив мажореток «Іріс» з Угорщини. Також до співпраці запросили народний колектив сучасного бального танцю «Альборадо», театр пантоміми «Пармезан» та театр вогню «Зе Лайтс». Виставку портретів планують влаштувати 2 подільських художники – Олексій Нагорин та Олександр Тихончук. Як хлопці готують матеріали та над чим зараз працюють, бачила Тетяна Ворожцова. На мольбертах 2 портрети. Це роботи Олексія Нагорного. Він малює з дитинства. Каже, захоплення дитячими розмальовками у дорослому житті переросло у професію. У портреті, на його думку, найважче передати емоції. Складніше всього передати погляд, напевне. Тому що зробити схожі черти лиця – це не так складно, а от передати погляд і живність в очах – це майже найскладніше. Пригадую, коли навчався в училищі, більше захоплювався графікою. Я портрети робив, тварин малював, навіть пейзажі іноді малював карандашом. Також ми робили на образотворчому мистецтві різні вироби. Потім перейшов на олію, почав писати пейзажі, портрети. Найважливішим вважає правильне освітлення. Каже, інакше можна людину зобразити некоректно і не схоже. Щоб не було лице засвітлене прямо спереду, треба обов'язково тільки з одної сторони світло, щоб було, щоб виділити світлу частину лиця від темної. Так виділяються окремі риси лиця кожної людини. Самі основні риси лиця я стараюсь зробити за 5-10 хвилин на окремому листі, карандашом, олівцем. І ми можемо в короткі строки за годину чи дві навіть в кольорі передати хороший портрет. Друг Олексія, з яким вони разом навчались в художньому училищі, Олександр Тихончук у більшості пише портрети. Є серед його робіт – подільські митці, а є актори-спортсмени. Хлопець займається бодібілдингом. За характером не говіркий. На питання, чому зображає саме зірок, таких як, наприклад, Шварценеггер, відповів. Ну, так як я займаюся цим спортом, то мені цікава така тематика – малювати бодібілдерів і різних акторів. Бо люди їх знають і взнають, чи є похожі вони. Олександру до вподоби яскраві кольори. Він малює як зі світлин, так і з натури. Завжди малював однокласників з натури, зарисовки різні, там поетів, Шевченка, Лесю Українку. Ходив на гурток, ми там аплікації різні займалися. І потім прийшов ще до одного вчителя, звати Олександр Борисович, то в нього вже почав підніматися на рівні вище. Малювали натюрморти, пейзажі, стіну розмальовували в школі. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!